Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 55 минут в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в режиме онлайн, мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня и подведем итоги уходящей недели. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. Вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу +3 8067 63 46 130. Можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Не забывайте подписываться на YouTube-канал телеканала АТР. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. И, наконец, поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Таким образом, вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР. Это поможет нам продолжать работу на информационном фронте. А этот блок я бы хотела начать со следующего информационного сообщения. Украина призывает СММ начать дистанционный мониторинг ситуации в оккупированном Крыму. А постоянный представитель Евгений Цымбалюк в Совете ОБСЕ поприветствовал шаги миссии по опросу людей на административной границе. Вместе с тем он обратил внимание на то, что вооруженные формирования России ограничивают доступ СММ к оккупированным территориям вдоль побережжя Азовського моря. Вот його цитата. Це відбувається в той час, коли комерційні суда продовжують стикатися зі штучними затримками. Території Чорного та Азовського морів поступово мілітаризуються Росією, а Крим перетворюється на військовий форпост Росії. Екс-міністр інфраструктури України Володимир Омелян зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас. Ассаляму алейкум. Доброго вечора, вітаю вас. Доброго вечора. Да. Пане Володимире, мониторинговая миссия на границах, административной границе с временно оккупированным полуостровом, насколько может быть эффективной в вопросах нарушения прав человека на территории оккупированного Крыма? Ну, ви знаєте, ми вже неодноразово спостерігали роботу окремих міжнародних місій. Відверто кажучи, вона м'яко нас розчаровувала. І навіть були такі, скажімо так, знущання, що сліпі, глухі і нічого не говорять. Хоча з іншого боку, безумовно, участь міжнародних спостерігачів би зіграла в плюс ці ситуації. Бо ми бачимо, які безчинства роблять росіяни на окупованих територіях, зокрема в Криму. І, безперечно, при перетині лінії розмежування теж дуже важко нашим співгромадянам, які змушені перебувати під окупаційним режимом. Вместе с этим увеличилось количество репрессий на территории Крыма, в особенности после инаугурационного саммита Крымской платформы. Вы знаете, был задержан Нариман Джелялов, Асан и Азиз Ахтемов со стороны силовиков. Их обвиняют в диверсии. Абсолютно абсурдное, никчемное обвинение было предъявлено им. И как вы думаете, как в данном случае должна была бы отреагировать Крымская платформа? Прошел успешный саммит, затем последовала реакция России в виде репрессий. Сейчас можно сказать, что мяч на стороне Крымской платформы. Вот что должна сейчас сделать Крымская платформа? Ми бачимо, що росіяни докладають максимум зусиль, щоб зламати дух кримсько-татарського народу і, безперечно, так само зламати дух українців, які перебувають під час окупації. Для нас було вкрай важливо, щоб Кримська платформа після гучного піару перетворилася дійсно в площадку, на якій займаються предметними справами, досягають предметного результату. Але, на жаль, цього досі не відбулося. Я чекав хоча б спільної заяви з боку Кримської платформи після цих чергових масових арештів, які відбулися. Ми її не побачили. Можна вважати, що не досяг своєї мети і президент України під час перебування в Генеральній асамблеї ООН. Бо, на жаль, жодного нового підпису під Кримською платформою він звідти не привіз. Це неприємно, бо тоді все більше складається враження, що так, Захід був публічний, це добре. Добре, що в публічному просторі знову прозвучало питання окупації Криму, але більше жодних кроків по практичній реалізації звільнення Криму від влади Росії і полегшення долі тих людей, які перебувають під російською окупацією, ми, на жаль, досі не бачимо.
декларации Крымской платформы есть пункт, в котором говорится, что в случае обострения ситуации на территории Крыма стороны начинают возможные переговоры и консультации в вопросе ужесточения санкций в отношении России. Такое обострение, оно уже произошло. Как вы думаете, то, что сейчас активно мы не видим вот эти консультации и ужесточение санкций, это недоработка украинской дипломатии или, может, какая-то неактивность в этом вопросе, или же просто нежелание европейских партнеров наших и не только вводить и ужесточать эти санкции? Знаєте, я думаю, що це прорахунок обох сторін, безумовно недопрацювання з боку офіційного Києва, але з боку наших європейських партнерів ми теж бачимо таке певне збайдужіння до проблем України, коли в серці Європи точиться кровопролитна війна, і фактично кожного її доби ми спостерігаємо обстріл на Східному фронті, і жодним чином не полегшується доля людей, які перебувають в окупованому Криму. Європа рухається мені здається, таким шляхом ізоляції. Так, вони хочуть вирішувати лише свої питання і все менше і менше втручатися в питання іншого світу за межами їхніх кордонів. Але це, скажімо так, сліпа політика, бо вона приводить, на жаль, лише до поглиблення кризи всередині самого Європейського Союзу, коли Європейський Союз забуває про свою місію поширення демократії і свободи прав людини по всьому світу. Ну, вместе с этим мы увидели, что одна из важнейших стран-партнеров Украины из Европейского Союза, которая активно участвует в урегулировании войны на востоке Украины, Германия, там прошли парламентские выборы, и, вероятнее всего, новым канцлером Германии будет лидер СДПН Олаф Шольц. Как вы думаете, вот с приходом нового канцлера в Германии какие-то тектонические изменения в внешнеполитическом курсе Германии в отношении Украины могут быть, или какие-то изменения в нормандском формате в тому числі? Я би не покладав надто великих сподівань, що хтось прийде і вирішить всі наші проблеми. Наші проблеми – це наша відповідальність, і треба в першу чергу розраховувати на власні сили. Бо навіть в випадку Північного потоку-2 питання, яке набагато ближче для європейців, бо вони відчувають ціни на газ не лише на кордонах, але у себе, коли платять за його використання, ми бачимо, що жодних подальших дій не послідували. Хоча європейці чітко означали в усіх документах міжнародного характеру, чи меморандумах, чи публічних заявах, що якщо Росія буде використовувати газопровід Північний потік-2 у політичних цілях чи як зброю, будуть санкції. Фактично, це різке підвищення ціни на газ, це теж тиск Росії на Європейський Союз, але жодних санкцій ми не бачимо. Тому не треба очікувати, що після зміни влади в Німеччині, а насправді тут ще не так все однозначно з цією кандидатурою, яку ви назвали, бо конфігурація коаліції нової, а має бути коаліція для того, щоб уряд запрацював, вона може бути найрізноманітнішою. Ми пам'ятаємо періоди в німецькій політичній історії, коли коаліційні переговори тривали місяцями, а то й півроку і більше, і ні до чого не проводили. Тому давайте спершу почекаємо, яка буде влада. Безумовно, є сподівання, що зелені війдуть до коаліції і вони більш прихильно ставляться до українського питання і більше в ньому розбираються, аніж класичні партії Німеччини. Але поза тим ми пам'ятаємо позицію німецького уряду, яка майже одностайна, що військова допомога виключається. Ми будемо використовувати будь-які інструменти політичного чи економічного тиску на Росію, хоча до цих заходів не дуже редко вдаются. Вы упомянули «Северный поток-2». Мы видим действительно, как сегодня Россия использует газ в качестве оружия, в качестве давления, в том числе и на Европейский Союз, создавая искусственный дефицит газа на территории ЕС. И при этом сейчас все больше и больше украинских энергетиков говорят о том, что после 2024 года и вовсе транзит газа через Украину может быть прекращен. Как вы думаете, каковы должны быть действия уже сегодня украинского руководства, что после 2024 года украинская ГТС не превратилась в индустриальную руину? Ви знаєте, я думаю, що у нас немає часу до 2024 року. Можуть бути карколомні події і під час цього палівного сезону, якщо середньодобові температури будуть нижчі за середні в попередніх роках. Ми чули заяву буквально нещодавно
Путіна, що Росії, мовляв, невигідно постачати газ через українську територію, і росіянам дешевше заплатити згідно з контрактом за непоставлені обсяги газу, але вони готові піти підтримати усіх. Тобто це чіткий сигнал з російського боку, що вони хочуть повністю заглушити українську транзитну систему і фактично пустити газ в обхід України. І нам треба до цього готовим вже зараз, бо навіть можна дуже легко уявити ситуацію, що росіяни нам платять гроші, але газу фізично в трубах немає. І тоді як запобігти колапсу? Адже питання не лише транзиту, але питання реверсу з європейського боку буде суттєво ускладнене. Бо фактично тиск в трубі впаде, і підтримувати її буде нерентабельно. Дуже є багато запитань, яким чином вийти з цієї ситуації. Головне, щоб влада була свідома цього і дійсно хотіла знайти вихід, а не імітувала пошуки альтернативних шляхів, і одночасно вкидаючи Україну фактично в енергетичний колапс. Бо коли я спостерігаю за ситуацією, що газу в сховищах недостатньо, мінімум на третину, коли утричі менші запаси вугілля від необхідних, і в нас шалена криза неплатежів і багато десяткомільярдні борги Нафтогазу, Енергоатому, багато інших державних компаній, мене охоплює жах. Бо в мене складається враження, що це зумисна диверсія з боку офіційних чинників Києва для того, щоб Україна в підсумку постала перед вибором. Імпортувати газ з Росії або замерзнути, імпортувати електроенергію з Росії, Білорусі, або лишитися без світла, імпортувати вугілля з окупованих територій, так званих ДНР і ЛНР, або лишити наші станції без роботи. Тому я би все-таки радив максимально зараз сконцентрувати зусилля на тому, що, на жаль, Банкова може грати в інтересах Кремля. Дякую вам дуже, пане Володимире. Чухсално, что нашли время и подключились к нам в эфир. Екс-міністр інфраструктури України Володимир Омелян був з нами на прямому